Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Games. Мене звати Ігор. На столі Робінзон Крузо. Давно в нас його не було. І вирішив зіграти дуже цікавий сценарій. Це у нас п'ятий сценарій. Острів канібалів. І я буду його грати соло, але в три персонажі. Ну, нагадаю, що Робінзон Крузо – це просто неймовірна гра від Portal Games. Їй багато років, але ну, вона просто залишається досі однією з не знаю, класичних настільних ігор, на які рівняються всі сучасні автори. І мені вона дуже подобається. Єдине, що, знову ж таки, вона в мене англійською мовою, але я думаю, що не сильно велика проблема. Я буду вам її по ходу справи перекладати. Тут тексту достатньо багато англійського, але я думаю, що ми зрозуміємо його і зможемо з цим щось зробити. Давайте дізнаємося, що у нас тут. Давайте спочатку. З ким ми йдемо? Ми йдемо з дослідником. Як я вже сказав, я взяв три персонажі. Це дослідник, це Тесля, причому дівчинку вирішив взяти, і це солдат. Ну, очевидно, солдат, тому що нам доведеться тут багато битися з цими канібалами, тому що ми потрапили на острів з канібалами. В принципі, ну, більш детально тоді ми, я думаю, протягом гри познайомимося з властивостями, що вони вміють, що не вміють. І давайте будемо знайомитися безпосередньо з самим сценарієм. Острів канібалів. В це важко повірити, але те, що затонув ваш корабель, було тільки початковими поганими новинами. Ви прибилися до дуже небезпечного острову канібалів. Для того, щоб вижити, вам доведеться битися. Ви також маєте боротися з поселеннями канібалів і спалювати їх один за одним. Ціль сценарію – ви маєте перемогти, знищити місто канібалів, і сила цього міста дорівнює 21 мінус Y, де Y дорівнює 3 помножено на EX, і EX – це кількість спалених селищ канібалів. Тобто сила 21 – це просто щось неймовірне на початку, але всього буде 4 селища канібалів, і 3 на 4 – це буде 12, тобто 21 мінус 12 – залишиться 9. Да? Ну добре. І зміна на етапі підготовці. Розмістіть тайл острова номер 4, це буде місто канібалів, зворотньою стороною, там, де показано на мапі. Тобто ось в нас цей тайл. Ми його знаємо, що це тайл номер 4, і він ось тут у нас знаходиться. Так, далі. Замість того, щоб там випадковим чином взяти дві рандомні картки вашого базового обладнання, ви починаєте з ромом і з оцією трубкою з табаком. Тобто в нас є ром і в нас є трубка з табаком. Інші спеціальні правила. Кровавий маніфест. На початку четвертого раунду, до початку фази пригод, тайл з містом канібалів автоматично досліджений і перевертається вверх. Покладіть на нього шостий жетон. Він відмічає, що тут знаходиться місто канібалів. Не використовуйте ніякі жетони дослідження для цього тайлу. Ця територія вважається недослідженою. Ну, не вважається дослідженою. Страх. Ви не можете мати лагер, розміщений на тайліку з поселеннями, крім тих, які спалили, або з містом канібалів. Кожний збір, дія збору на тайлі з поселенням, крім спалених або з містом канібалів, вимагає додаткового цього жетону.
для того, щоб там щось зробити. Жетон Удія. І війна. Щоб спалити будь-яке поселення канібалів або місто канібалів, ви маєте розіграти дію полювання на відповідному тайлі. Це завжди коштує 2 жетони. І ви маєте мати шлях до цього тайла з вашого лагеря. Розігруючи дію, слідуйте стандартним правилам бійки з звіром. Тобто порівнюєте вашу силу з силою поселення або міста і отримуєте одне поранення за те, що вам не вистачає. Ну, зрозуміло. Добре, що у нас тут є ще? У нас є, ми можемо побудувати балісту, вона дасть 2 до палісаду і плюс 1 зброю. Можемо побудувати каноє. Протягом дослідження беріть 2 жетони дослідження, обирайте один, інший затасовуйте в відповідно в стос тайліків. Ну, жетони, які ми можемо отримати, відповідно здоров'я, старе мачете, яке дасть нам зброю, ще зброя. І мапа острову дозволить нам подивитися 3 тайли острова і покласти їх в будь-якому порядку. Так, далі. Коли в нас з'являється оцей символ, то це нас будуть атакувати канібали. Кожен гравець отримує 3 мінус X поранення, де X – це кількість спалених поселень канібалів. Тобто, якщо ви маєте 2 спалених поселення, кожен гравець отримує 1 поранення. Додатково, ви маєте перемістити ваш лагер на інший тайл. Якщо ви не можете, ви маєте втратити ваше укриття і залишок даху і палісаду до нуля. Якщо ви не побудували укриття, кожен гравець отримує 2 поранення. Угу. Ну і коли з'являється тайл з тотемом, символом тотему, помітьте його жетоном, токеном з номером, ви можете, ви використовуєте відповідні номери, відповідно, коли відкривається перший, то перший, другий і таке інше. Перший – це перше поселення, і гравець, який дослідив, отримує 1 поранення. Друге – гравець, який дослідив, отримує 1 поранення. І канібали роблять напад на ваше поселення, на ваш лагер. Якщо це можливо, скиньте або 1 дерево, або 1 їжу. З 3-м поселенням те саме відбувається. І 4-та, той гравець, який дослідив, отримує 1 поранення, або 3, якщо ви не маєте медицини. І знову ж таки канібали роблять рейд. Сила кожного поселення 4 плюс кількість відкритих іконок тотемів, знайдених на всіх островах. Коли ви спалюєте, накрийте іконку тотема чорним жетоном, і він не рахується як кількість цих тотемів. В принципі, це ось така вся історія, з якою ми будемо розпочинати. Єдине, що нам залишилося для підготовки, це дізнатися, які ще 5 додаткових предметів у нас будуть в грі, відповідно, до старту. Так, давайте. Перемішали і давайте, який там по рахунку. Раз, два, три. Так, плод. 4. Раз, два, три, 4. Так, ремені. 2. Раз, 2. Так. 4. Раз, 2, 3, 4. Ого, лук. Це прикольно. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. І це барабани.
Так, все. Ми, в принципі, вже можемо потроху починати. Так, що в нас тут? Тут в нас поки що нічого. Тут в нас нулік. Чи в нас вже одиничка є? Як в нас на початку? Ні, ми поки що не маємо тут зброї, тому поки що ми ось так. Так, добре. В принципі, ми готові. Ми готові розпочинати. В першому раунді в нас... Так, до речі, нам потрібно маркер раундів сюди поставити. У нас буде перший раунд. Зараз всього 9 раундів. І якщо за 9 раундів ми не знищимо це місто, ми програли. Якщо не знищимо це місто, ми програли. Так, добре, давайте. Перша фаза у нас, фаза пригод в першому раунді, не, вона пропускається. Далі у нас фаза моралі, тут у нас нуль, ніхто нічого не отримує. І далі в нас фаза виробництва. Оскільки зараз наш лагер знаходиться на узбережжі, ми отримуємо одне дерево і одну їжу. Так, є таке. І все, тепер ми можемо планувати свої дії. Ми можемо планувати свої дії. Що ми будемо робити? Так, нам точно потрібно буде їжа. Нас троє, нас потрібно прогодувати, тому що у нас тільки одна їжа поки що. Нам потрібно буде їжа. Далі, нам потрібно буде, я думаю, що зробити ще й лопату на всяк випадок. На всяк випадок. Так. Було б непогано ще... Ну, добре, давайте. Ми все одно будемо, точно будемо розвідувати. Ми точно будемо розвідувати. Ну, поки немає жетонів додаткових, ми опції ці виконувати не можемо. Тому байдуже зараз, хто як буде використовувати всю цю історію. Так, а де в нас тут в нас успіхи? В нас успіх, коли ми щось виготовляємо, то в нас є два ризики, що ми нічого не виготовимо, але великий ризик, що ми зазнаємо якесь поранення. Давайте тоді дослідження ми зробимо ось так, ось так. Будемо кидати кубики, ну і Бог з ним. Щось може нам від того перепаде. Солдат. Поки що нам нічого особливого... Поки нам нічого особливого не... Ну, давайте. Ага, якщо у нас піде солдат, наприклад, ось сюди, то він назбирає тут їжі. Так, давайте. Він назбирає нас тут їжі. Для того, щоб ми могли прогодувати. Поки що солдата відправимо сюди. Так, і відповідно наш... І сюди було б цікаво відправити, да? І сюди було цікаво. Не вистачає, як завжди. Хочеться всього і одразу. Хочеться всього і одразу. Так. Добре. Добре, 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 добре. Ну, давайте спробуємо зробити лопату. Хоча вірогідність там невисока. А що вона нам дасть, ця лопата? Вона нам дасть можливість, якщо що буде, отам от якось від тих відбиватися. Ну, ризикнемо. Ризикнемо і підемо ось сюди. Якщо що, ми зможемо використати нашу ось цю штучку, табак, для того, щоб можна було перекинути будь-який куб. Ось так. Да, давайте, мабуть, так ми і зробимо, так ми розплануємо. І поїхали. Значить, перше в нас що? Перше в нас виходить ось ця історія. Ми відправили туди двох наших
два наші жетончики, тому ми за це отримуємо одну їжу звичайну і одну, яка не портиться. Це не може бути зіпсована. І це експедиція за їжею. Це ви помічаєте коробки з їжею недалеко на пляжі, на морі. І ми відповідно туди відправили і скидаємо цю карту, отримуємо натомість трошечки їжі. Далі йде полювання, його немає. Далі йде виготовлення. І в нас насправді є виготовлення. Це в нас ось тут. І ми будемо кидати куби. Для того, щоб спробувати зробити лопату. Ну давайте, я впевнений, що в нашої Теслі це вийде. Так, вийшло, але це успіх, вийшло, але вона зазнала поранення. Тобто одне поранення є, коли робила цю лопату, але вона не цілий день цим займалася. І це призвело до того, що вона трошечки поранилася, коли робила цю лопату. Ладно, це в принципі дуже непогано. Добре. Тепер в нас збір врожаю немає і в нас дослідження. Давайте спочатку ось цей тайл маємо дізнатися, чи ми його дослідили. Я впевнений, що так, а що у нас? Дослідник у нас, да, дослідник. Все вірно. Давай, дослідник, досліджуй. Спочатку ось це. Не дослідили. Я хочу скористатися ось цією історією. Я трошечки цього табаку використав, отримую два жетони, які я можу використати, скиньте два жетони для того, щоб перекинути будь-який зелену кістку протягом вашої дії. Я скидаю, відмічаю, що це вже виконано, я не можу цього робити більше, і перекидую. Ну, давай, є! Все, успіх є. Але крім успіху, в нас є ще і що? У нас є ще якась пригода. Ну, нічого, давайте. Давайте спочатку ми перетасуємо. Так, відкриваємо. Що в нас тут? В нас тут гори. І це непогано. Так, ми маємо, у нас вийшла карточка звіра, ми побачили першого звіра, і ми маємо якогось звіра, давайте знову ж таки, який, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, все, пішов. Ми його побачили, якщо що, можемо піти на полювання з ним. Так, тотемів немає, але є щось ми принесли. Давайте отак от. Що це ми принесли? Ми принесли овочі. Але поки що давайте ми дізнаємося, що ж за пригода відбулася з нами, поки ми там були. Поки ми ходили туди в гори. Що в нас там відбулося? Пішов дощ. Я не читаю, що там внизу спеціально. Темні хмари, дощові хмари затягуються над островом. Затасуйте в колоду пригод. Затасовуємо в колоду пригод. Все. Затасували в колоду пригод. І, в принципі, все. Тут ми дослідили. Він повертається. Тепер ми маємо тут дослідити. Ну, давайте. Має бути успіх. Є успіх і знову якась пригода. Давайте успіх.
І це перший тотем. Приходить перший тотем. Так, давайте. Значить, ще раз. Приходять до нас звірі. Приходять до нас звірі. Який? Так, 4. Раз, два, три, 4. Ще один звір прийшов. Так, ми дві, раз, два, десь так, відкриваємо. О! В нас якісь скарби і табак. О, це прям круто. Це прям круто. Але, отут ми маємо поставити наш перший маркер. Так, де наш тут? Перший маркер. Ось ми знайшли перше поселення цих канібалів. Прямо недалеко від нас. І я маю зазнати одного поранення, тому що я знайшов і нарвався на цих канібалів. Одне поранення ми зазнали. І дивимося, що в нас тут ще відбулося. Так, це помилковий шлях. Ви заблукали і не повернулися до вашого лагеря протягом ночі. На початку наступного дня ви повертаєтеся в лагер з невеликою кількістю лісу, ну, дерева. Проведіть фазу ночі поза лагерем і на початку наступного раунду до початку фази пригод отримайте 2 дерева. В принципі, я тоді залишаю його тут, цей маркер, щоб позначити, що він пройшов гори, пішов сюди в холми, але, на жаль, він не повернувся в лагерь. Але, насправді, це не так критично, тому що у нас не побудоване ще укриття, і, можливо, навіть це прикольно, тому що ми таким чином принесемо собі додатково лісу. Все. Це ми покладемо зараз десь тут, щоб ми пам'ятали про це. Так, але ми знайшли, як я вже сказав, перше поселення цих канібалів. Перше поселення канібалів. Добре. Тепер у нас залишилося що? Залишилося тільки облаштування лагеря, яким займалася так само наша Тесля. Вона отримує 2 жетони. Так, і покращує мораль. Оп! Непогано. Непогано. Далі в нас фаза погоди, нічого не відбувається тут. І в нас фаза ночі. Так, до речі, ми ж все це принесли. Тепер в нас все це є. Табак ми одразу скидаємо, отримуємо ось так. Це поки що в нас тут. І ми маємо отримати якийсь скарб. Що за скарб ми принесли? Давайте подивимося. Так, а хто, до речі, ці скарби потягнув? Ні, стоп, постривайте. Ні, оскільки ми ночуємо зараз в цьому, ні, це все в нього ще. Тому, на жаль, ні. Це все в нього. Тому ось так. Да, ось так. Тому що він ночує поза лагерем. До лагеря він ще не дійшов, тому в нас поки що цього немає. Я залишу на його планшеті для того, щоб про це пам'ятати. Так, все. Погоди в нас немає. І вночі в нас наступає наступна історія. Ви можете перемістити ваш лагер кудись, і отут є укриття насправді, але тут немає їжі. І оце питаннячко. Оце питаннячко. Чи є сенс переміщуватися туди, щоб не зазнавати моїми двома оцими і солдатам, і моєю Теслею поранення вночі? Це цікаво. Може бути цікавим рішенням. І тоді ми будемо досліджувати ось тут, але в нас не буде їжі. І це буде дуже погано, тому що без їжі нам буде вкрай важко. Без їжі нам буде вкрай важко. А,
Добре, я думаю, що поки що не будемо туди переміщуватися, тому ми маємо прогодувати кожного. Раз, два, три. Ми, на жаль, з'їли ту їжу, яка могла б і полежати. Ми її з'їли, і ми маємо отримати по одному пораненню, тому що ми ночуємо під відкритим небом, і кожен отримав по пораненню. Але в нас є пляшка з ромом, протягом фази ночі ми можемо випити і, в принципі, ну, поки що не будемо. Поки що ніби все нормально. Залишимо на майбутнє для того, щоб мораль не втрачалася. Все, наш перший раунд завершено. І, як сказано в цій карті, на початку наступного раунду в нас повертається він. І він повертається разом з два дерева. Він приносить ці два дерева. Так, отримайте два дерева, і це ми скидаємо. Добре. Чи це ще у нас? Ні, це вже принесено. Це зранку ми прям принесли. Все нормально. Це зранку ми принесли. І оскільки він прийшов, ми принесли вже оцю штуку. Ми принесли табак. Підняли мораль. І якийсь скарб. Давайте подивимося. Це в нас скарб. Так, це в нас скарб і це в нас бочка. Бочка? Ви не можете повірити своїм очам. І ще в доброму стані. Що всередині? О, чудо! Бургундське вино. Тримайте цю карту. Використайте один раз протягом фази ночі. Кожен гравець може вилікувати одне життя. Після використання ви можете зберігати в ньому до 2 одиниць їжі, яка може псуватися. І ця їжа не псується протягом фази ночі. Клас! Давайте ми сюди покладемо. Класна штука. Хоча зброя була б, я думаю, що рішенням крутішим. До речі, ми подосліджували дві різні історії, і тепер давайте відмічати, що ми можемо. Ми вже можемо робити цеглу, ми вже можемо робити кастрюльку, далі ми вже можемо робити вогонь, ми вже можемо робити ніж, і... Тут барабани, нам ще потрібно буде шкіра для того, щоб ми могли щось з тим робити. Шкіра, щоб ми могли щось з тим робити. Добре. Перший раунд в нас завершено, і це вже початок нового. Це все відбулося зараз на початку нового раунду, і тепер ми маємо відкрити карту пригод. Що в нас відбувається? Так, зов джунглів, да, дикої природи. Рик і крик, ліси небезпечні сьогодні. І, на жаль, нас атакують. Нас атакують канібали. Ми їх дослідили, і вони нас атакують. Хух. Що там, нагадаю, що відбувається. Ми отримуємо, кожен отримує по 3, мінус X, де X кількість спалених цих деревень. В нас з поселень, в нас немає жодного спаленого поселення, тому ми отримуємо всі по 3. Раз, два, три. Раз, два, три. І ось тут в нас відбулося падіння моралі. Раз, два, три. Да, нас атакували. І ще ми кладемо ось цей жетончик біля полювання. І ми можемо зробити потім полювання. Відповідно, один достатньо всього одного жетону, але має бути 2 сили. І ми можемо вполювати, отримати одну їжу. Не дуже приємно. Але що з тим робити? Все ж таки найгірше те, що на нас напали ці канібали. Ой, блін, напали. Не вчасно прийшла ця
ця карта, і ми втратили купу здоров'я. Доведеться пити, оцю всю історію. Добре, фаза виробництва. В нас одна їжа, одне дерево. Одна їжа, одне дерево. Дивіться, ми вже можемо побудувати укриття. Нам на це потрібно три дерева. Ладно, давайте будемо думати, що ми будемо з тим робити. Ми, в принципі, можемо йти вже на полювання, але нема з чим полювати. У нас нема нічого. Але ми можемо зробити ніж. Ніж нам точно потрібно робити. Це 100% нам потрібно робити. Так, до речі, тепер перший гравець у нас... Ми забули про фазу моралі, і нас солдат отримує один жетон. Один жетон отримали. Так, все. Тепер давайте планувати. Тут ми можемо це вже прибрати, тому що ми це вже зробили. Так, добре. Що робимо? Нам точно потрібен ніж. От прям точно потрібен ніж. Потім нам бажано ще і зробити лук і спис. Так. Як же це краще спланувати? Ну давайте. Укриття нам потрібно? Ну точно потрібно. Укриття. Сюди потрібно три дерева. До речі, я можу скинути два для того, щоб зменшити на одне дерево. Щоб в мене запас дерева ще залишився. Ми можемо це зробити, а можемо залишити, щоб перекидати. Ну давайте поки що покладемо сюди. Якщо що, ми собі там можемо переграти. Тому що я думаю, що нам солдатам робити. Спробувати солдату зробити. Ні, ну тут якраз не треба ризикувати. Добре, давайте. Дерево ми можемо залишити для того, щоб потім зробити спис. І це дуже прикольна історія. Давайте ми дослідників відправимо обох сюди, щоб 100% дослідити. Чи може одного? А одного потім відправити сюди, щоб... Знову ж таки, покращувати лагерь і мораль. Я думаю, що так і треба. У нас ще є ця штука, якщо що, він перекине. А тут просто додати ось так, щоб 100% вони це зробили. А їжа? Стоп. А хто у нас їжу піде? А в нас нема звідки взяти їжу. Ого! У нас нема де взяти їжу. Йти на полювання проти звіра з голими руками – це взагалі не варіант. І тут здобути їжу ми теж не можемо. Ну так. Да. Ну така собі історія. Ого! Що ж ми з цим будемо робити? Ну давайте, ризикуємо. Все. Це все одно гра про ризик. Шансів в мене тут виграти, я думаю, не так і багато. Тому поїхали. Тут у нас нічого не відбувається. Ось будівництво у нас почалося. Спочатку ми робимо, оскільки ми сюди вдвох пішли, то ми це робимо автоматично. Ми виробляємо собі ніж. Так, давайте поки що отак от покладемо, щоб ми пам'ятали, що нам потрібно зробити. І тут ми робимо укриття.
Тут ми робимо укриття. Витрачаємо це сюди. Це сюди. Ой, скільки в тебе тут було, да? Так, раз, два, три. Угу. Три, а ти десь зазнавав? Ні, мені здається, ти не зазнавав, як солдат ніде. Нічого. Сюди було, да? Сюди. Раз, два, три. Ти як солдат ще не втрачав, мені здається. Так. Да, мені здається, що ти не втрачав. Я щось кинув, і от, ну, окей. Так, добре. Все. Ми це побудували. Тепер в нас дослідження. Поїхали. Ну, давай. Успішно продосліджуй. Є. Успіх. Відкриваємо. І тут ще одне поселення. Тут ще одне поселення. Це друге. Не дуже добре. І в мене ще один жетончик. Чи може такий? Та давайте вже. Я не знаю, який. В принципі, та яка різниця? Давайте. Що там? Що там може бути? Не знаю. Давайте ми ось такий візьмемо. Це. Угу. Це ми можемо принести собі трошечки загорожі. Це ми можемо принести собі трошечки загорожі. Так, дивимося. Ми пам'ятаємо, що в нас відбувається тут. Відбувається наступна історія. Дивіться, коли ми відкрили другого, то той, хто дослідив, отримує одне поранення. І нас мораль впала. І маємо, у нас рейд відбувається, і маємо скинути або їжу, або дерево. Я скидаю дерево. І в нас щось відбулося. Так, сліди вогню. Навколо все після масивної пожежі. Накрити один ресурс тайлом. І вважайте, що це, ну, він недоступний. Якщо було невдале дослідження, але в нас воно було вдале, ну, окей, ми таким чином накрили одне. Ого, ну, прям дуже некрасиво. Прям дуже некрасиво з їх боку. Ну, давайте так. Давайте так. Все, це ми скидаємо. Він повертається. Далі. Він отримує два. Займався розбудовою лагеря, отримує два. Мораль одна. І повертається до себе. Все. Ніби всі. Ніби всі походили. В нас з'являється ніж. Плюс один до зброї. В нас з'являється трохи стін. З'явилося. Не знаю поки що для чого. Тому що тут в нас немає нічого такого, де б вони знадобилися. Але ось так. Добре. Тепер в нас настає фаза погоди, нічого не відбувається. В нас фаза ночі. Ми маємо прогодувати. Але перед цим ми хочемо використати один раз оцю штуку. І ми всі ми тут знову ж таки впадуть. Ух-ух-ух. Як же ж, що ж з цим робити? Добре, давайте. Я хочу, щоб вони випили по одному. Вони випили. Тепер я хочу, щоб ще в нас додатково
Ще додатково ромом догнався наш дослідник. В нього ще трошки полікувався. І їсть тільки наша Тесля. А два інших в нас втрачають по два. Ні, тоді тут треба, щоб він два випив, да, рому. Раз, два. Отак, все. В нас немає більше рому. І ось так. Фух. Не дуже приємна історія. Але ми тепер в укритті і ми не під відкритим небом ночуємо, тому ми не отримуємо поранень. Так, все. Фаза ночі в нас пройшла і ми фактично завершили наш другий раунд. І я думаю, що на цьому ми зробимо невеличку паузу. Тому можна вже ставити вподобайки цьому відео, бажати хоча б кілька, спалити кілька деревень оцих поселень канібалів. І що ж, побачимося в наступному відео. Пока-пока!